Друзі, всім привіт! Існує міф про те, що начебто для європейського ринку автомобілі, що виготовлені для саме європейського ринку, і дніще у них обробляють краще, ніж, наприклад, для ринку, ну, наприклад, американського. Пов'язано з тим, що, ну, начебто в Європі більше дощів, там йдуть сніга, сиплять якісь реагенти на дороги, ядерні злі, так що вони зжирають це дніще. І от для того, щоб трошечки продовжити життя для цього автомобіля, обробляють дніще трошечки краще для європейського ринку, ніж для американського. Так от, пропоную сьогодні розібратися, чи дійсно міф це, чи реальність. На прикладі автомобіля, зробленого для європейського ринку і проданого офіційно в Україні. Отже, друзі, розглядаємо сьогодні офіційний автомобіль Mazda CX-9. Машина була випущена в 2019 році, але продана вона була в 2020. Це трошки важливо, я потім скажу чому. Це автомобіль 2.5 двигун має, це повний привід, це коробка-автомат, коштує він 26 тисяч доларів. Акцентую увагу, що мова у нас сьогодні прийде лише про офіційний автомобіль. На момент огляду їх по Україні всього 8. Більше немає. І цінник від 24 до 32 тисяч доларів. Тут 26, але ми розуміємо, що тут більш-менш класна комплектація. Ну, вона така дорога, багата. Тобто ми розуміємо, що там Bose, музика, там шкіряний салон, підігрів руля, підігрів попи, чортого лисого, тільки там немає, багато чого всього є. Комплектація топчик. Це клас. Ну, треба сказати, що є ще американські автомобілі, вони нижче по ціннику, але вони нас сьогодні не цікавлять взагалі. Із цікавого, продає автомобіль площадка, і навіть не це цікаво, цікаво трохи інше. Цікаво те, що за 4 роки існування, за 3 з хвостиком, окей, ми розуміємо, що там помінялося вже 3 власника. Плюс-мінус рік часу кожен володів цим автомобілем, і потім він його продавав. Отже, пропоную подивитися сам огляд, з чого все починалося. Але спочатку треба запустити хвилинку, обіцяю, хвилинку реклами. Друзі, ми щойно приїхали подивитися автомобіль в такої, блядь, чудернацькій, шикарній локації. І нам відмовили в ВІН-коді, тобто нам ВІН-коди надали, навішали, як завжди, тонни лапши на уші, але машина ось стоїть. Копіюємо ВІН-код, йдемо на CarVertical і дивимося, що було з цим автомобілем. Я нагадаю, посилання закріплено внизу, натиснув на котре ви отримаєте 20% знижку, або ось вам промокод 1авто, котре вам також дасть 20% знижку. Що з цим автомобілем, я зараз отут покажу, що з ним було. А ми посміхаємось і, сука, їдемо далі. Так, витрачено час, але витрачено часу небагато. І навіть коли вам відмовляють у ВІН-коді, окей, я приїду подивитися на автомобіль. Але вибирайте так, щоб це було недалеко. Це моя порада, бо буде багато витрати на пального. Як ми це з'ясували? Завдяки сервісу CarVertical, який бачить дуже і дуже багато. Нагадую, посилання внизу, натискаєте, 20% знижечка, або ось вам промокод 1авто. І не слухайте тонну лапши на уші від різних перекупів. У мене все, побігли далі. Всім доброго дня, 1авто, разовий огляд. Оглядаю сьогодні Mazda CX-9, 2.5 бензин, повний привід з Kayaktiv. Так, автомобіль має безліч дефектів по кузову. Дуже багато на кожній деталі одразу показує. Подряпини, сколи, які не відполіруються. Є вмятини, до речі, на кузові присутні. По лобовому склу бачимо Mazda, скло Nippon Safety оригінальне, але скло має ось такий от дефект. Прямо перед очима дуже багато ще слідів сколів, піскоструя присутня. На даху так само дуже багато сколів, оці точки, і вони вже, до речі, корозують. Так, стик даху теж підбитий, тут є невеличкі м'ятинки. Скло під заміну. Так, жабо трохи вигорівше, стійка засічена, релінги мутні, замутнівші. Ці всі білі точки – це все сколи і сліди піскоструя. Їх дуже-дуже багато, по-нормальному, щоб зробити капот, його треба перефарбовувати. Їх заполірувати не вийде. Виглядає це, ну, якось ось так. Не дуже гарно. Фара висічена повністю. Теж вона просто матова. Вона вся в сколах. Бампер. Бампер точно фарбувався. Є сліди того, що фарбувалося. Ось від наждачечки. Ну і шагрінь, звісно, тут випадає. Решітка в бампері
Теж хром тут повністю вибитий. Таке відчуття, що тут пробігу 1200. Знову ж таки, вставки тут хромовані теж вибиті. Значок вибитий. Є достановлена сіточка, щоб не вибивати типу радіатор. Да, фара теж і ця виглядає оригінально, але вона вся вибита. Я думаю, тут отак на сонці видно. Сліди від поліровочної пласти, що лишилось. Так, бампер не в зазорі. Крило теж вибито, висічено. Повністю все в сколах. Дуже багато їх. Від слова дуже-дуже. Під ручками стан повністю забито, замотовано. Сколів просто безліч. Скол на сколі. Ось підфарбовані нюанси. Ну, відверто кажучи, знову ж таки, тут її відполірувати не вийде. На руці теж ми бачимо сліди того, що полірували її. Так, кантик дверей. Він тут просто знищений. Ось його немає. Кантику дверей. Задні ліві дверки. Так, тут у нас просадка по лаку. Це пташиний послід. Вже не відмиється. Ось так полоска лишається тут на постійній основі, на жаль. 68. Тут шумка трохи краще, ззаду її взагалі від слова немає, заводської шумки. Але тут теж нюанси. Тут все висічено ось такими сколами, білі всі ці точки, подряпини. Ось тут кудись дверка упиралась, подряпини вже не відполірується. Пластик, ну тут трошки гуляє по задній дверці. Дверцята задні без слідів віднімання, петлі і ржавіють. Так, задні двері треба прихлопнути, щоб закрити. Так не закриваються. Знову ж таки просадки по лаку. Лічок бензобака. Тут все достатньо гарно. Пробочку часто бачимо, машину заправляли по дереву. Є ось такі подряпини від пістолета, скоріш за все. По товщині завод. Тут бачимо, є м'ятина на крилі. Раз і два. Дві м'ятини на крилі. Скло заднє у нас теж подряпане. Повідок вже ось так от має ось такий люфт. Ну, підпросивши, скажімо так. Так, подряпини біля значка, теж біля ручки є присутні. Електропривід спрацьовує. Зараз кришку підніму трохи. Ух, я не знаю, що з нею було, але ось, дивлячись на стан навіть, я думаю, скоро вони вже перестануть щось тут працювати. Тут по панелям, по фільонці, як закріплено по герметику, добре. Проєм 3643, добре. Одразу пластик салону. Багато тут нюансів з подряпинами, дуже багато по пластику. Є ось такий вже потягнутий ворс на ковроліні. По бокам він дуже вже потягнутий. Кришка сама багато подряпана на пластику. Постійно чимось чіплялась, світло працює. Ну, вона тут просто вся, ми бачимо її стан. Вона вся ось така от. Труби виглядають ось так. Я не знаю, де вона була, але це просто жах. Підкрилок на місці. Болти поіржавіли. Так, термопластина. Ну, теж воно все просто іржаве. Навіть супорта, вони просто всі заіржавіли. Кантик теж у нас тут підбитий. І так, сколів дуже багато, вона вся висічена по боках. Дуже і дуже сильно. Ось тут є бретерті заполірована. Ще є якісь нові подряпини. Так, внутрішня частина. Що тут вона не тримається? Все. Петлі поіржавіли. Вона десь дуже довго, скоріше за все, стояла. Слідів знімання нема. Бачимо петлі корозія, на них присутня дуже багато. Доріжок теж тут капець, який вибитий ногами. Дверцята не фарбовані, але удар дверима раз. Тут лишив ось таку полоску, вона дуже негарна. Ось вона лишилась. Подряпана глибока, сколи, сколи, сколи. Білі всі плями, це все сколи, сколи, сколи. Хром теж поцвів, трохи є на ньому корозія присутня. Крило без слідів фарбування. Петлі і ржаві. Ну і запах салону такий, як цвілі. Так, резюмую по факту. Передній бампер точно фарбований, вся вона висічена, нюансів дуже-дуже багато. Сколів, подряпин з пожовтінням, лобове скло. Тобто є дуже багато нюансів по кузову, м'ятини. Ну що, грубо кажучи, дуже впливає на вартість автомобіля і взагалі на його, так скажемо, зовнішній вигляд. Ну, в принципі, достатньо, вона така вже на пробіг, точно не її. Друзі, на даному етапі первинного огляду фіксуємо, що машина, ну, у неї 95 тисяч, але відверто від мене вона не виглядає на 95, тому що, ну, навіть припустимо, що всі 95 тисяч ця машина жила на трасі, але дуже, от дуже багато вибитого в цього автомобілі. Причому, що арки задні, що лобова поверхня вибита аж до металу, що лобове скло забите камінцями, капот, ну, взагалі, капот засічений так, що не тільки до ґрунта, а вже до металу. І фари, якщо подивитися, ну, знаєте, ефект наждачки взяти, почухати отак, або, ну, зняти об асфальт, це дуже грубо, але камінців стільки поприлетало, що дивися на фару, вона не блискуча, вона майже матова.
і через неї дуже погано видно. Для того, щоб це зробити, це лічиться. Не все обереться. Для того, щоб це зробити, це треба від глибоку поліровку зробити, тобто великий слой фари з такого, наприклад, зробити такий, якщо подивитися під мікроскоп або під увеличительне скло, і потім затягнути бровною плівкою, і тоді ще ці фари поживуть. Але дуже багато сколів все одно не йде, тому що є моменти, де воно пробито повністю. Ну, мається на увазі, тріщинки пішли, і це вже не просто з верхню структуру зняло, а пробило аж по всьому пластику, по всьому поліпропілену. Підйом багажника, оці механізми просто тупо улибнули, тому що ну, там і ржа просто майже висипається. Ну, супорта, колодки, диски. Таке враження, що цей автомобіль стояв десь біля болота, де постійна височезна вологість, і при цьому ще поставили на сиру землю, зверху накрили звичайним металевим гаражом, те, щоб максимально ця машина бачила от тупо вологі. Тому я точно хочу сказати, що машина це десь зберігалася в такому місці не дуже класному для автомобіля. Але це поки що первинний огляд, ми розуміємо, що це вже отакий кочмар, але це разовий огляд. Разовий огляд – це там, де нам потрібно розповісти абсолютно все про автомобіль. Тому далі ми переходимо в підкапотний простір і подивимося салон. Салон Mazda CX-9, салон, бачимо по салону, верхня частина дверцят, в принципі, став нормальний, шкіра є подряпана, вставки з металу теж є присутні подряпини. Тут булка вже деформована, поролон, щось тут чи то підігрів, чи щось його поправляли трохи, щось впирається, текстура шкіри вже підзношена, є подряпана на перфорованій шкірі. З правої сторони шкіра вже має, ну не має фарби, точніше, ось вона підпротерта. Педальки ось тут же стерта, ну знову ж таки 100 тисяч, я в це не дуже вірю, відверто кажучи. Сам рульовий механізм теж є сліди корозування. По керму є нюанс з приводу якихось подряпин. Ричаг тут просто збитий. От я бачу, ричагу тут шкіри немає. Кермо, скоріш за все, тут замінювали, скоріш за все. Тому що ричаг, ну просто ричаг і кермо, вони один до одного ніяк не сходяться. Так, підлокотник трохи брудно. Тут, в принципі, все нормально. Подушка без слідів шпаклювання чи чого ще. Пластик тут від паску безпеки просто капець, він забитий повністю. Тут ставка трохи надута, але шильдик, в принципі, нормально. Є подряпини на сидінні шкіри, полоски. Спинка нормальна, підлокітник. В принципі, нормально, тут зарядочки USB, дві є. Так, добратися до третього ряду. Тут теж сліди іржі, хтось свіженько тут чимось підмазував, я бачу. Так, третій ряд, в принципі, тут стан нормальний. Мало експлуатували, але пластик. Є багато слідів експлуатації подряпин. Так, спинки трошки видні сліди експлуатації. Ну, шкіра така теж. Там, де з перфорацією, є вже такі загиби. Тобто тут часто хтось користувався. По дверній карті тут є такі от м'ятинки від цих шторок. Але, в принципі, нічого нормально. Рояльний лак, як завжди, подряпаний. Вставки трохи є подряпин. Бачив на пластику, який вже твердий. Тут теж є скоси, подряпини. Задня частина сидіння є вмятини на карпеті. Права передня дверка, верхня частина добре, шкіра добре. Є подряпини на пофарбованій цій вставці. Рояльний лак забитий, хром тут подряпаний. Біля склопідіймача є, знову ж таки, по жорсткому пластику подряпини. По нижній частині, по цій вставці є присутні болт-шильдик музики. Подряпини на сидінні, шкіра. Вона така вже старенька, вона просівша. Є ось тут булка така зам'ята. Раз, два. Деформація вже тут по самому поролону може висипатись. На жаль, ставлю тут мінус. Продовження по Мазді, підкапотний простір. Так, по капоту. Капот виглядає стан нормальний, сліди відвертання відсутні. Так, тут по лонжерону теж все достатньо рівно, достатньо гарно. По двигуну попередній частині плюс-мінус все сухо. Верхня частина двигуна, бачу, тут по верхній крисі по якимось датчикам, тут же просто воно все в маслі. Ось тут по якомусь датчиків, скоріш за все, масло звідси витікає. Болти всі, які на теплових екранах, і ржаві повністю. Бічна стінка двигуна, все достатньо сухо. Обвідний ремінь плюс-мінус зношений. Так, опора двигуна верхня підпросівша.
Так, в принципі, по запотіванню все більш-менш нормально. Єдине що, зараз ось тут по проводці щось воно все тут так заізольовано якось. Трошки халтурно. По підкапотному простору ми розуміємо наступне. Ну, по-перше, дроти електричні, тобто в електроніку хтось туди залазив з руками, з ногами наматаної ізолентою, дроти нормально не вкладені. Це реальна хрень якась. Тобто туди хтось лазив, не зрозуміло для чого, але поки що ми це фіксуємо як факт. Ну, клапана кришка, ми розуміємо, що вона вже тече. Це, можна сказати, воно устраняється не дуже складно, просто фіксуємо як факт. Далі в цілому нормально. Що там буде, це японець. Але далі підходимо до салону. Що ми маємо? Ми розуміємо, що ричаг коробки передач, він вже стертий, причому так, що аж ще трошечки і буде дірочка. Ми розуміємо, що сам салон, він такий трохи ушкоджений, подряпаний, але руль при цьому, шкіра руля, вона просто виглядає в порівнянні з усім остальним класно. Значить, чому я так розганяю? Дивіться, автомобіля 95 тисяч, коробка передач стерта. Для кого не зрозуміло, я розповім. Ви коли сідаєте в автомобіль на коробці автомат, ви включаєте драйв, потім їдете, багато крутите кермом, у вас постійно руки на кермі, вони постійно мають контакт. Потім ви їхали, десь проїхали певну дістанцію і коробочку фігак на паркінг. Все, тобто до коробки чіпляється набагато менше, ніж до керма. Відчуваєте зв'язок? Ну, якщо ні, то я скажу, що у мене величезна підозра по те, що руль там перешитий або замінений. Рольовий вал всередині салона, він вже ржавий. Чому? Ну, тому що була вологість. Ну, насправді, чесно кажучи, там по салону він в плісневі. Ну, тобто, запах прелості, пліснява там присутність. Пліснява для здоров'я – це хренова історія. Що стосовно самого пробігу? Тут важлива історія, тому що комп'ютерною діагностикою в японцях неможливо довести, чи був він скруджений, чи ні. Ну, тобто він крутиться отак легесенько на раз-два, слідів ніде не залишає. І якщо й десь якась історія є, то тут на славу прийдеться повірити ділеру, коли машина обслуговувалась на цей ділер. А тут вона на ділер заїжджала двічі, всього два рази. Перший раз, коли вона купувалася. І другий раз, я припускаю, що після коригування пробігу вона заїхала, ну, щось на кшталт, напевно, далить в рідини, в бачок омивача. Можливо, там замінити якусь лампочку і зафіксувати пробіг. Це мої здогадки, чому вона заїжджала другий раз, бо тяжкого ремонту по ній там не було. Стосовно приборки. Олександр побачив, що там є сліди з того, що приборка скручена, і припустив, не скручена, а є сліди знімання самої приборки, нафіга її знімає для того, щоб скрутити. Ну, насправді, для оцієї генерації я знаю про те, що, ну, і деякі наші хлопці знають про те, що не треба там знімати приборки. От навіть в інстаграмі був такий срач по цьому приводу, що ви лохи, да ви не знаєте всього, де для того, щоб на цьому автомобілі скрутити пробіг, там взагалі нічого зніматися не треба. Друзі, я дякую, що ви нас дивитесь, ті, хто тут крутить пробіги, і про те, що ви особисто це знаєте. Просто гордість за цих людей, хто крутить ці пробіги. Так от, чи скручений тут пробіг, чи не скручений, залишаю вам в коментарях. Напишіть свої коментарі, чи дійсно є у вас враження, чи такого враження нема. А у нас далі ще буде огляд автомобіля знизу. Продовження СТО по гальмам ще раз. Передні, задні під заміну, болти поржавіли, ну, попісочено, все так дуже-дуже непогано. Нижня частина дверця тут побита. Так, вихлопна, ну тут корозія і по кріпленням, і в принципі по трубі, і по самому глушнику. Банка вже трохи слоїться, я бачу тепловий екран на місці. Задній підсилювач теж він поіржавів, він ржавий повністю. Панель без слідів ремонту, кріплення і ржаві, лонжерон в принципі цілий, полка теж ціла. Півісі такі покорозовані, підрамник просто іржавий весь повністю, ну, корозі. Розвал вже зробити не вийде, треба одразу купувати нові болти. Кардан в житті ніколи не промазувався, він тут іржавий повністю, теж по місцям з'єднання, воно все просто жовтіє і корозує. Люфта немає, пильник по шрусу зовнішній нормально, внутрішній трошки таке, як якесь, як масиво присутнє. Задній салінблок є розтріскування. Можливо, він швидше від обою ми тут. Вже, да, задній теж під заміну. Тяга стабілізатора, в принципі, нормальний стан. Вентилятори, все добре теж.
все в порядку. Ну я не вірю в цей пробіг, хочу бити. Піддон двигуна сухо, передня частина двигуна тут більш-менш сухо, є якась пльомка на стартері, теплообмінник. Ну тут, щоб розорвано, я не бачу такого нічого. Ну, думаю, диски? З колодками, да, ну. Ну, колодки там. Розвальні, я думаю, тут уже. Ні, ну, при розвалі по-любому, ну ти ж розумієш. Понимаю. Тут вроде у нас да, вот тут, на редукторе. Да, вот тут на редукторе. Есть, да? Там, да. Так, надрив, ага, ну, бачу, да, відірвано, да. В общем, задній один, редуктор, да, да. Міняємо два салінблока, вони ж як опори, подушки, да, кріплення, замінюються, тому що вони надірвані. По, до речі, гофра ціла. Там врізання з приводу екології сажі. Не бачу, актуатор на турбіні тяжко теж стоїть. Передня частина, просто покажу для розуміння. Так, тут у нас не вистачає кріплення, болти є ржаві, бампер має сліди подряпань. Нижня частина, губа так звана, вона вся подряпана, в принципі, вже нерівно тут прилягає, вже кріплення тут. Бачимо, пластика порвані, тут просто саморізи почіпляли. По факту, по пробігу, є запитання до машини. Передні речаги, сайлентблоки, передні, задні під заміну з двох сторін. Ну і плюс ще планове обслуговування, заміна рідини в задньому редукторі, заміна рідини у коробці, заміна мастила у коробці. Є тут чим займатися, тільки якщо є на це, так скажемо, бажання. Я навіть не знаю, чи потрібно коментувати те, що побачили на СТО. Ми зараз все одно констатуємо те, що цей автомобіль, акцентую увагу, за 4 роки він так поржавів, за 4 роки. Ми розуміємо, що там розвал на цьому автомобілі вже не зробиш. Десь щось поміняється, піпець, без болгарки хрен к нього подійдеш. Ну, тобто машина, вона, якщо стоїть питання купити цей автомобіль і їздити на ньому довго і щасливо, то я можу сказати, що в слові щасливо тут є як мінімум нормальний красивий кузов, що привітаю увагу. Для того, щоб зробити такий кузов, треба перефарбувати цей автомобіль. Якщо стане питання ремонту ходової, тільки зачепись. От тільки зачепись, зразу ви заїдете поміняти один сайлентблок, отой надорваний, і прийдеться обрізати нафіг болт, зачепити ще щось, і прийдеться міняти дуже-дуже багато чого. Тому з формули щастя купити за 26 і їздити довго щасливо тут не буде. Тут або їздить так, як воно є, на ржавому відрі з пліснявою, з вибитими вщент автомобілем, або не купувати цей автомобіль. Ну, це точка моя зору. Можливо, у когось є інші точки зору, можемо обсудити це в коментах. До речі, друзі, активно пишіть, я дуже багато читаю. І єдине, що перші дні я приділяю безліч уваги цим коментарям в свіжовипущеному відео, а далі мене вже просто не вистачає уваги. Зараз, перед фінальним словом, ми дамо вам невеличкий бонус, лише тому, що ви додивилися до цього міста і ви зацікавлені в тому, щоб якось правильно для себе вибрати автомобіль. Тому від нас для вас бонус. Якщо вам потрібно самостійно оглянути автомобіль, ну, припустимо, вам це треба дуже терміново, а ми всі зайняті. Ну, або припустимо, що машина знаходиться десь дуже-дуже далеко, і визивати автопідбірника – це матеріально невигідно, тому що дорого. То вам до цього потрібно, як мінімум, підготуватися. Вам потрібно пройтись по всім слабким місцям автомобіля і нічого не забудьте. Ми вам тут допоможемо. Ми поділимось своїм 10-річним досвідом. Ми надамо вам чек-ліст, по котрому працюють у нас абсолютно всі технічні фахівці компанії «Одинавто». Такої інформації немає ніде. Ця інформація до сьогоднішнього дня вона була повністю закрита і ми її ніде не розглашали. Але тут ми вам її надамо. Для того, щоб отримати від нас для вас чек-ліст, вам треба зайти до нас на сайт, нажати оцю форму, заповнити її, надіслати, і ми вам пришлемо у відповідь чек-ліст. Все дуже просто. Якщо підсумувати по цьому відео, що ми маємо? Ну, відверто від себе можу сказати, що 95 тисяч – не вірю. Чому? Тому що є безліч всяких факторів, що привертають до себе увагу. І навіть якщо, окей, припустимо, що у цього автомобіля 95 тисяч, тут є купа інших косяків, з котрими прийдеться миритися, скажімо так, щоб не псувати настрій поганими словами. Ну, тобто ви купуєте собі
Хрен з ним, ржаве відро, і ви розумієте, що знизу по типу цього не видно. Але коли у вас відкриється кришка багажника, навіть тьоща буде ржати над вами, діти будуть в істерики, і потім з таким настроєм цього слона ви не продасте. Але і це ще не все. Тут, звісно, що можна розповісти, що всі японські автомобілі, вони мають погане лакофарбове покриття. От, наприклад, от Pajero, нещодавно дивилися. Дуже цікава історія, раджу подивитися. І навіть якщо піти ще далі і повернутися на початок відео, то ми розуміємо, що ми не бачимо різницю між американським автомобілем і європейським саме по обробці. Тобто ми не бачимо ніякої спеціальної додаткової обробки. І досліджуючи ці питання, ми розуміємо, що це лише рекламна кампанія багатьох, потужна, кстати, рекламна кампанія. Отут хлопці, молодці, пацани, із цього зробити цілу ідеологію, ви просто красавчики. Компанії, що займаються антикором американських автомобілів, саме оттуда і пішле цей міф. Це моя думка. Якщо ви не погоджуєтесь, можемо обсудити в коментарях. Але чому саме американських? Американські бітки, ми розуміємо, що коли знімається лакофарбове покриття, то там метал контактує з воздухом і з вологим воздухом, і з самою водою. Воно вже починає корадувати. Враховуючи те, що метал ріжеться, обробляється, знову залишається без уваги додаткової, а потім робиться, аби як подешевше продати на ринок, саме тому воно там починає корадувати. А тут ще вішенка на торті. Цей автомобіль грузиться в контейнери. Цей контейнер не завжди зверху, а в шторм попадає, коли накриває сальоною водою так, що іноді відкриваєш, а там просто піпець, вода витікає з цього контейнера. А вода сальона, і тому, звісно, що американські автомобілі, вони по своїй суті більш ржаві зустрічаються, ніж європейські автомобілі. Але це лише міф. Я розумію, що нічого до реальності воно, ну, принаймні, ми не побачили і не знайшли. Все впирається в те, що автомобіль треба, ну, як мінімум, обслуговувати своєчасно, іноді десь щось підмазувати, а іноді щось десь дійсно антикорадірувати, тому що з нашими зимами, якщо ви хочете автомобіль надовго, то вам прийдеться це робити. Хоча, якщо взяти інші автомобілі за ту саму цифру, там таких проблем нема. Але це вже трохи друга історія. А тут у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1авто. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. А це відро дійсно якесь воно таке тупо ржаве-ржаве. Це просто воно десь було в болоті. Таке особисте питання. А як взагалі часто в наших реаліях треба обробляти машину? Та треба машину нормально купити, котра має подвійну оцінковку і не потрібно буде взагалі туди заглядати. Чому японці? Тому що вони не мають оцінковки і у них там десь щось не так, там сразу відкритий метал, тому воно корадує. А якби там була оцінковка, як на німцях, як на шведах, отакої би історії тупо не було. А купувати собі машини, щоб мучатися з обробкою, обробку якщо зробити, то це треба зробити один раз на все життя і забутися про це. Все, не треба кожного року робити обробку.